Україна має збільшити видобуток власного газу. Це сприятиме зниженню тарифів для населення. Про це заявив Сергій Каплін. На думку голови Конфедерації профспілок, урядовці мають повністю змінити роботу газового ринку та провести аудит обґрунтованості тарифів. У Європі, в усьому світі, ціна на газ протягом останнього року впала практично на 40-45%. Мінус 100-110 доларів. Ціна обвалилася в світі. У мене запитання до керівництва «Нафтогазу», керівництва уряду, монобільшості у Верховній Раді України. Скажіть, а коли для простих людей обваляться тарифи в Україні? Коли ви знищите «Нафтогаз»? Коли ви приберете навантаження на простих людей у вигляді ПДВ і ренти, яку у всьому світі олігархи платять, а у нас платять прості українці?